Двойное убийство, суицид и пожары – все это в одной из столичных квартир. По данным полиции, мужчина убил двух женщин, хозяйку квартиры и ее дочь, поджег тела, после чего сам выбросился из окна 7-го этажа. Конфликт якобы возник из-за отказа женщины продлить договор аренды. Полиция открыла 2 уголовных дела. Попередньо вже встановлено, що цей чоловік винаймав в одної з жінок квартиру, проживав, вона мала наміри його виселити, тому прийшла зі своєю донькою, зять залишився внизу. Коли вона спілкувалася з чоловіком, він наніс їм численні травми, після чого підпалив квартиру, зателефонував своїм знайомим, сказав, що не хоче до поліції і викинувся з вікна.